У Франції загальнонаціональний день жалоби. У Парижі поховали одного із найвидатніших політиків України – Жака Ширака. Двічі він був прем'єр-міністром та ще двічі президентом. Хто зі світових лідерів приїхав на церемонію прощання і який слід залишив Жак Ширак в історії, розкаже Світлана Чернецька. Останні військові почесті для 22-го президента Франції. Церемонію прощання із Жаком Шираком очолив його наступник і нинішній очільник країни Еммануель Макрон. Урочистості відбуваються у будинку інвалідів. Це одна із найвизначніших пам'яток Парижа. І тут же протягом вихідних попрощатися із політиком могли усі бажаючі. Незважаючи на проливні дощі, черга подекуди сягала кілометра. Мені пощастило познайомитися з ним. Він був дуже доброю людиною. Я завжди з ніжністю згадуватиму його. Він був дуже близьким до народу Франції, зробив чимало хорошого для нас. Таких, як він, більше немає. Під оплески перехожих та у супроводі військових кортеж із домовиною рушає до церкви Сен-Сюльпіс. Тут вже від ранку натовп людей. Він випромінював теплоту, був дуже харизматичним. Не всі президенти наділені такими здібностями. Для мене було вкрай важливо прийти сюди. Це наче виконати свій обов'язок перед ним. На панахиду з'їхалися близько 80 теперішніх та колишніх лідерів. Це президенти, прем'єри, очільники євроінституцій. Серед присутніх усі три екс-президенти Франції, які дожили до цих днів. Попередник Ширака Валері Жескар Дестен та наступники Ніколя Саркозі і Франсуа Оланд. А серед заокеанських гостей екс-президент США Білл Клінтон. Він завжди стояв на захисті інтересів французького народу, а ще вмів об'єднувати людей, а не розділяти їх. Лише подивіться, хто приїхав сьогодні. Він вмів об'єднувати людей. З оплесками зустріли молодшу дочку Ширака Клод. А от 86-річна дружина Бернадет на панахиду не приїхала. Здоров'я не дозволило. Спеціально на знак пам'яті про політика задзвонив найбільший дзвін собору Паризької Богоматері. Це сталося вперше після пожежі. Похоронили Ширака на кладовищі Монпарнас, поруч з могилою старшої дочки Лоренс. Її смерть від анорексії 3 роки тому стала великим ударом для екс-президента. Здоров'я політика підкосили і корупційні скандали останніх років, хоча сам він спростовував усі звинувачення. Жака Ширака поважають за сміливість протистояти США і рішення не відправляти війська до Іраку. Саме за його президентства Франція перейшла на євровалюту. Згідно з опитуваннями, третина французів вважають його найкращим президентом в історії країни. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».